У цьому відео ми продовжимо розглядати актуальну та перспективну потребу в професіях та кваліфікаціях на найближче десятиліття. Та розкажемо, які ще 4 сектори з основних 12 окреслених Національною економічною стратегією 2030 визначатимуть вектори розвитку економіки нашої країни. Отже, одним з таких секторів є транспортна інфраструктура. Дані досліджень свідчать, що якість транспортної інфраструктури України сьогодні значно покращилася порівняно з попередніми періодами. Перелік найбільш затребуваних сьогодні професій у цьому секторі ви знайдете в Національному класифікаторі України «Класифікатор професій» у розділі 1 «Законодавці, вищі державні службовці, керівники, менеджери, управителі», наприклад, професії під класу «Менеджери, управителі на транспорті», або в розділі 4 під назвою «Технічні фахівці», професії під класу службовці з транспортних операцій. Разом з тим, Національна економічна стратегія до 2030 року передбачає розвиток сектору в тому напрямку, який дозволить Україні стати логістичним та виробничим хабом та посісти гідне місце на карті європейських маршрутів. Варто звернути увагу на те, що розвиток транспортної інфраструктури безпосередньо впливатиме на розвиток інших ключових галузей економіки нашої країни, зокрема видобувної промисловості, як найбільшого споживача вантажних перевезень. У агросекторі розвиток транспорту та інфраструктури сприятиме росту експорту. Тому затребуваними професіями і кваліфікаціями у цій галузі в перспективі будуть 3D-архітектори та інженери, аналітик Big Data, оператор дронів та інших безпілотних транспортних засобів, фахівець з робототехніки, розробник програмного забезпечення, професіонал по роботі з клієнтами, фінансовий менеджер, менеджер спільноти, внутрішній торговий представник, фахівець з електронної комерції. Розвиток транспорту та інфраструктури повинен стати каталізатором для створення 20 тисяч нових та 80 тисяч суміжних робочих місць і генерувати 1 мільярд доларів інвестицій у сектор до 2030 року. Варто розглянути й державний сектор. За даними Фонду державного майна, сьогодні державний сектор економіки нараховує понад 3,6 тисячі підприємств державної власності, а це близько 710 тисяч робочих місць. Сьогодні це професії, пов'язані з визначенням та формуванням державної політики, вищим державним управлінням чи керівництвом державними підприємствами, установами, організаціями, незалежно від виду діяльності, правосуддям та прокурорським наглядом, а також викладачі та інші фахівці в галузі освіти, праці та зайнятості, соціального захисту населення, медицини тощо. Ці професії структуровані залежно від рівня освіти, спеціалізації та кваліфікаційного рівня робіт, що виконуються та відображені в різних розділах Національного класифікатора України «Класифікатор професій». Однак у майбутньому частка держсектору у структурі економіки буде скорочена через діджиталізацію громадських сервісів. Серед затребуваних професійних навичок будуть цифрова грамотність, навички дистанційної роботи, володіння сучасними методиками викладання, знання методів навчання, управління складними автоматизованими комплексами, знання хмарних технологій, уміння працювати в умовах високої невизначеності і швидкої зміни завдання. Тому в перспективі затребуваними професіями і кваліфікаціями у цій сфері стануть онлайн-учитель та онлайн-викладач, онлайн-терапевт, інженер лікарні, фахівець з утилізації відходів, менеджер спільноти, менеджер з інновацій, фахівець із підвищення кваліфікації персоналу, фінансовий менеджер тощо. Наступний сектор розвитку економіки України – енергетика. Станом на 2018 рік у галузі енергетики було задіяно 400 тисяч фахівців. У наступному десятилітті розвиток енергетики забезпечить сприятливі умови для запуску нових виробничих потужностей і платформ для зміни ринкових умов, створення нових сегментів і галузей. Тим самим енергетика буде каталізатором для створення додаткових нових робочих місць.
Наприклад, однією з цілей розвитку галузі до 2030 року є забезпечення функціонування розумної, модернізованої та надійної енергосистеми. Для реалізації цієї мети необхідні висококваліфіковані професіонали з відновлювальної та альтернативної енергетики, консультанти з альтернативних видів енергетики, енергоаудитори тощо. У сфері охорони довкілля для отримання високих екологічних норм виробництва, транспортування та трансформації енергії актуальними будуть інженери-екологи, менеджери з утилізації відходів, оператори розумної переробки сміття. І останній сектор, про який хотілося б розповісти – видобувна промисловість. Стратегічною ціллю розвитку цього сектору є бачення, що мінеральні ресурси України повинні стати фундаментом зростання економіки всієї країни. Основним завданням є розвідати до 2030 року 100% родовищ корисних копалин, визначених пріоритетними для забезпечення України, а також залучити необхідну кількість спеціалістів у проєкти, пов'язані з дослідженням та розробкою у сфері видобувної промисловості. Тому серед затребуваних професій та кваліфікацій майбутнього в цій галузі будуть такі фахівці, як експерт із відновлювальної та альтернативної енергетики, розробник програмного забезпечення, аналітик бікдата, 3D-архітектор та інженер, менеджер з інновацій, фінансовий менеджер, інженер-еколог, менеджер з утилізації відходів. Оскільки зараз потреби в професіях і кваліфікаціях швидко змінюються, варто слідкувати за тенденціями ринку праці і прогнозувати розвиток економіки не тільки України, а й світу. За даними Всесвітнього економічного форуму, майже 65% робіт, які в майбутньому виконуватимуть нинішні учні початкової школи, ще не існують. Тому лише цілісний та комплексний підхід до вивчення світових і національних тенденцій розвитку економіки і ринку праці дасть можливість спрогнозувати список затребуваних професій, кваліфікацій та навичок.